Прогноз погоди на суботу, 22 липня. Схід сонця 5 година 18 хвилин, захід 20 година 38 хвилин. Місяць у раку, 28 місячна доба. Стихійних явищ це день на території області не спостерігалось. Найнижчі показники температури плюс 12,9 в Миколаєві був зафіксований у 1969 році, а найвищий плюс 39,2 у 2007 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 22 липня 2017 року у Миколаєві та області очікується суха малохмарна погода, без опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 23%. В Миколаєві нічна температура плюс 20 градусів, а в день плюс 35 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Сігурівці вночі прогнозується плюс 18, плюс 20 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 31, плюс 36 градусів.